Олена Переселенка з міста Пологи. Понад місяць разом з рідними прожила в тимчасовій окупації. Виїхати з міста до Запоріжжя наважилася 6 квітня торік. Згадує, рішення було спонтанне, тому з собою не брала речей, бо думала, що їде на декілька тижнів. Разом з дочками, 20-річною Анастасією та 15-річною Олександрою, також улюбленою кішкою, перший час жили у родичів. Зараз винаймають житло. Влаштуватися на постійну роботу жінці не вдається, але Олена волонтерить, зокрема, в'яже теплі шкарпетки для військовослужбовців. Пані Олено, на початку повномасштабної війни ви продовжували ходити на роботу, тобто підприємство ще працювало, ще місто Пологи не було окуповане. Ми вийшли на роботу в понеділок, тобто 24-те це був четвер, ми 24-25 працювали, 28-го ми вийшли на роботу, але нам сказали, нікого немає. Поки нічого не відомо, ідіть додому, чекайте на дзвінок або на повідомлення від керівництва, тобто і все. Спочатку нам ще виплатили зарплату, нам навіть вдалося її зняти. Коли люди зрозуміли, що підприємства припиняють роботу, що розпочалася велика війна, що відбувалося в місті? Дуже великі черги на заправках. Гроші неможливо було зняти, тому що їх просто в банкоматах зняли, хто перший встиг. До нас перестали приїзди, ну, тобто привозити ті ж самі паливомастильні матеріали, магазини почали люди масштабно скуповувати продукти. Ми, напевно, не з тих людей, що масштабно скуповували, ми не запасливі, тому ми, коли взагалі війна нас коснулась з 2 на 3 число березня, коли вночі зайшли русські через Тарасівський поворот, у нас там дорога йде на Пологи і вона розгалужується, в нас довге місто. І наша тероборона захищалася, тобто захищала місце, місто і затримала російських військових, так, виходить, танки, оці БТРи їхні. В нас дуже постраждало тоді центр міста, Тарасівський поворот, центр міста, Аврора, ну, тобто мікрорайончики. Але наші не пустили їх далі, і тому в Гуліполе встигли стягнути війська, підвезти, так, виходить, щоб не пустити їх далі. Було страшно, коли танки їздили по вулиці, військові, які наставляли автомати на вікна, не можна було вмикати світло після 4-ї години. З 9-ї години ранку до 4-ї ми могли рухатися, але магазини всі були зачинені, дуже багато військових. І було страшно спочатку навіть виходити на вулицю. Постійні обстріли. Тобто прилітало. Спочатку ми дуже боялися, ховалися, постійно спускалися в підвал. Потім вже почали розрізняти, це від нас стріляють, чи до нас летить, це гради, там це БТР, це САУ, це танк. Тобто за этот. А окуповане місто повністю було 8 березня, коли поставили блокпости по всьому місту. На початку тимчасової окупації перший тиждень вже не працювали магазини, але люди ж залишалися в місті. Далі вони відкривалися? Ціни тих товарів, які почали завозитися, це з Оріхова, хліб возився і самі необхідні товари, тобто крупи, були просто космічні. Пряники, які стояли, коштували так 40 гривень, стали коштувати 90. Цукерки, самі звичайні, ці карамельки 130. Тобто дуже все, та ж сама оселедець 130 гривень коштував кілограм. Тобто на ті кошти, що ми отримали, і дуже важко було протриматися. Але ми з сусідами дуже дружні були, ми ділилися, хтось щось купив, в кого щось залишилося. Тобто ми розсипали пакет крупи на 3 сім'ї. Допомагали там, наприклад, в нас світла не було 2 тижні, на першому поверсі не було газу в них,
І вони приходили до нас, готували їсти, бо в нас газ був. Жителі міста Пологи почали виїжджати? Поступали відомості, що там, наприклад, обстріляли знайомих, машину вони на похорон поїхали, їхню машину обстріляли, поранили чоловіка, дружину. Добре, що їх швидко вивезли на Запоріжжя, допомогли. Тобто поранення були доволі такі серйозні. Місто наче вимерло, ну, тобто як етат. І почали виїжджати. Всі почали виїжджати буквально от з перших днів. Тобто кожного дня ставало все менше і менше людей. Взагалі от в нашому під'їзді залишилися дві сім'ї, тобто 12 квартир. Чи пересувалися вулицями, чи окупанти не дозволяли виходити з домівок? Ховалися в підвал. Добре, що в нас був будинок прямо підвал. Облаштували там все, знесли і кучу одіял туди, бо там дуже було холодно. Березень того року був дуже холодний, до мінус 14 градусів морозу. В підвалі взагалі це ще сиро, ще холодно, але ну, вдягалися, все ж на себе вдягали і по дві курточки, і щоб не дуже мерзнути. Головне нам було облаштувати дітей, ми надули матрас, поклали одіяла, зверху їх накривали одіялом, вони в пальтах зимових, в шапках, і плюс ще в кожного по куту, у нас сусідська дівчинка, тобто три дівчинки, у нас так садили їх, укутували. І вони там собі так сиділи. Обшуки. Знаємо, що в деяких містах окупанти влаштовували обшуки. В Пологах так само? Потрібно було постійно показувати сумки, кармани могли перевірити, що ти несеш. Тобто я купляла батькам хліб та молоко, яйця, відносила. То було дуже страшно просто навіть так вийти кудись, не знав, чи повернешся. Ви особисто з родиною виїхали 6 квітня торік. Як ухвалили для себе рішення, що будете таки виїжджати? В нас не було зв'язочку, а 5 числа зв'язок з'явився ввечері і почали дзвонити друзі, знайомі, родичі, які вже виїхали раніше. Почали розповідати про Бучу, про Ірпінь, так як у нас не було ні радіо, ні телевізора, тобто не брали нічого з сигналу проходу. Ми нічого цього не знали до цього часу. І батько пригнав машину і сказав їдьте. Ми покидали те, що брали в підвал речі, тобто рюкзачки, які там складені були. Кинули в машину, забрали кицьку і поїхали. Так, до Оріхова було 8 російських блокпостів. Коли ми заїхали в Оріхово, це було таке етот, коли наших побачили. Так. Вже знали, що на підконтрольній Україні. Так, так, так. Так. Нас привітали зразу українською мовою, і все, ми вже знали, що ми на Україні. Тобто вже наші. На шляху до Запоріжжя були влаштовані блокпости окупантами. Чи пропускали без проблем? На одному блокпосту стояли ДНРовці і обшукували машину. І сказали така фраза, мені як-то хотілося аж тоді, не знаю, його роздерти на кусочки. Каже, ми родину захищаємо, а ви це все. Боже, як можна так? Ну, він же також українець. Виїхали нормально. Ну, в інженерному ще також ми попали під обстріл градами, над нами гради пролетіли. Але так, по колоні не попали машин. Це було так, не знаєш нікуди тікати, не етат. Навкруги хати зруйновані, спереді стоять російські військові, які кричать не виходити з машин. Так було, екстрім. Переселенці, які вимушено покидають домівки і приїжджають до Запоріжжя, діляться думками, що не брали з собою, наприклад, багато речей, бо збиралися лише на декілька днів, тижнів. Ви так само думали, що виїжджаєте на короткий термін? Виїжджали, ми думали, на неділю-дві. Тому ми з собою не брали ні одягу, там, ні речей ніяких.
Хоча бачили, як люди виїжджають, які були нагружені машини, прицепи, дуже сильно забиті машини, прям повністю. Ми розуміли, що люди їдуть, наприклад, там, з Донецької області, з Маріуполя, з Мелітополя, де там, може, більш такі жахливі події, але ж у нас зв'язку не було, тому ми не зовсім знали, що там твориться. А як адаптувалися уже у Запоріжжі? Думали, швидко повернемося додому, тому спочатку ми, навіть от перший, може, місяць, ми намагалися ніде не знайти роботу, не влаштуватися. Влаштували дітей, молодшу дочку, в школу сюди, щоб вона довчилася, тому що це був 9 клас. Старша донька дистанційно продовжила навчання в університеті. Спочатку дуже дуже допомогла підтримка фондів. Тобто ми ж приїхали сюди взагалі як ото голі босі, тільки те, що на нас, і там, може, пару речей в рюкзаку. Те, що давали речі, продукти і засоби гігієни, тобто це дуже допомогло. Потім я намагалася знайти роботу, але ВПО не дуже хотіли брати. Тобто було таке відношення, що ви ж, якщо вас звільнять місто, ви ж поїдете назад, ми не хочемо вас брати зараз, тобто це вас прийняти, навчити, а потім ви поїдете від нас. Знаєте, роботи за спеціальністю не було взагалі. Я за освітою метролог, працювала останні 3 роки інженер з якості, тобто такої роботи я не змогла знайти. І в зайнятість зверталася, і сама шукала на сайтах, але так, як було. Потім, на початку літа, в мене трошки підвело здоров'я, операція і реабілітація. Тобто не було змоги працювати. Пані Олено, поки ви не маєте постійної роботи, знаємо, що ви також і волонтерите. Це ваше хобі переросло, так би мовити, у допомогу військовим? Хобі в мене є. Я в'яжу, шию, в'яжу різні такі іграшки і брелочки, тобто, мої брелочки розлетілися, в принципі, дуже, і Запоріжжя, і Запорізька область, і навіть на Донецькому напрямку хлопцями передавали. Плюс я взимку в'язала носки нашим військовим. Так, мені дуже подобається дарувати свої вироби, тому що це, я тепер розумію, що це мій ресурс. Ви у Запоріжжі вже понад рік. Тут навчаються ваші доньки. Чи плануєте після перемоги повертатися до рідного міста? Якщо чесно, хочеться додому. Мені більше подобається тихе таке життя, більш тихе. Тобто Запоріжжя для мене дуже шумне, таке метушливе. І я не хочу, я планую повернутися. Дуже надіюся, що будуть робочі місця, знайду там собі роботу. Розумію, що це буде не зовсім зразу, як звільнять місто, тому що місто дуже заміноване, роботи, всі підприємства розбиті, на це потрібен час, щоб поновити, відбудувати все. І, дитину вести зразу ж тільки по закінченню військових дій в місті, я буду боятися, тому що це і те, що заміновано, і плюс навчання, як там буде з інтернетом, як там буде з самим, я не знаю, як все це буде, але планую повертатися. Так, хоча діти вже не хочуть туди повертатися, їм подобається більше Запоріжжя, тут більше можливостей,